В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Вітаю вас. Петицію про безповоротний вилов безпритульних собак з подальшим присипанням, яку розмістив житель міста на сайті міськвиконкому 10 серпня. 22 серпня підписало 1257 жителів Миколаєва. У випадку, якщо вона буде підтримана відповідно положенням, які у нас існують, ми будемо, як міська влада, розглядати пропозицію, запропоновану громадянами. Наскільки я знаю, поки що вона не набрала необхідної кількості голосів. Коли буде зібрано достатню кількість підписантів цієї петиції, ми будемо її розглядати. Для того, щоб петицію про відлов безпритульних собак розглянули депутати міськради, її мають підписати тисячі миколаївців. До того, як збір підписів призупинять, залишилось 77 днів. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на Соборній площі відбулась репетиція урочистостей до Дня прапору України, який відзначатимуть 23 серпня. Рух вулицею Адміральською частково перекрили. В першу чергу перевірили готовність та зіграність зведеного військового оркестру. Наступні – танці. Буде виноситись великий прапор України, великий прапор області і великий прапор міста Миколаєва. Ми збираємо людей, які сьогодні не байдужі до нашої долі, нашої держави, до незалежності. Це головне свято держави. І тому плануємо, що пройде на доброму, гарному рівні. Початок заходу 23 серпня о 9 ранку. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на одній зі стін міста на проспекті Центральному зробили громадський хромакей. Зелений фон, який спеціальна програма вирізає, та на це місце ставить інше зображення. Миколаївці тепер мають змогу безкоштовно створити власне кіно. Для цього необхідно хромакей та смартфон. Ідея створення громадського хромакею належить миколаївцю Іллі Іовенко. Чоловік створив безкоштовний простір для реалізації творчих задумів. Ідея виникла при серфуванні у інтернеті, мабуть. І це не нова для нас ідея, але в Україні або в Миколаєві, цього точно не було до нас. І хотілося, щоб наше місто розвинувалось у відеомейкінгу у сфері. І давати людям цю можливість щось попробувати на зеленці зробити для себе, може, не тільки для себе, і розвитку. До реалізації проєкту долучилися 15 людей. Робота тривала протягом 2 днів. Допомагав 25-річний Денис Гончарук. Розповів, як це було. Я вступив допомагати Іллі на стадії вже реалізації. Тобто ми фарбували, тут шкурили від старих графіті. Ось це зайняло приблизно десь 10 годин. Складнощів не було, просто ми думали, що це буде швидко, а вийшло на цілий день. Я сам знімаю відео і мені самому знадобиться ця стінка. Для створення хромаки використав ґрунтовку, зелену фарбу та трафарети. Витратив власні кошти – 3,5 тисячі гривень. Для того, щоб створити щось подібне у вашому місці, якщо ви захочете це зробити, то вам потрібно знайти стінку. Вона повинна бути рівною, вона повинна бути великою і пофарбувати її в зелений колір. Ми її ґрунтували в 2 шари і фарбували також в 2 шари. Щоб зробити фото чи відео з заміною фону, необхідно мати смартфон та спеціальний додаток на ньому. У мене вже він встановлено, ми його відкриваємо, заходимо, ось нажимаємо сюди і використовуємо будь-яку картинку. Наприклад, акулу, так нам подобається.
кінці такого. І ось наводимо сюди. І тут у нас вже ми маємо акулу. Можна робити, знімати відео. Тут на мене автоматичне налаштування стоїть відео. А можна фото. Хоп, і фото. Робимо фото. Ну, на хлопчику, який у нас на фоні стоїть зелена кепка, тому її немає. Тому якщо ви захочете робити якесь відео чи фото, то майте на увазі, що зелений одяг одягати не варто. Сфотографуватися на хромакеї прийшла 31-річна Альона Карая з сином Давидом. Ділиться враженнями. Бачила, як дівчата і хлопці робили цю зелену стінку. Я вважаю, що треба мати мужність, терпіння, силу волі, а саме головне – бажання щось покращувати в своєму місті, щоб вийти в таку спеку і це зробити. Я вважаю, що з розвитком соціальних мереж все, що можна використати для цього, це потрібно Миколаєву, тому що молодь виїжджає з міста через те, що їм скучно, сумно, тут нема що робити. Тому будь-які локації, які звернуть увагу молоді, що тут у нас цікаво і весело, все добре, будь-які локації. Головне, щоб наші молоді жителі це не зруйнували. Синок, улей батьку, іди сюди, смотри сюди, смотри ключі. Що там у велосипед? Смотри сюди, Давид. Давид. Світлана Гльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. 23 серпня в музеї суднобудування та флоту відкриється виставка «Археологія автострад». Експонати приїхали до нас з Кракова. Як потрапили до Миколаєва, за яким принципом добиралась експозиція і як монтується виставка – далі у нашому матеріалі. За цими дверима польські археологи готують до показу експозицію, експонатами якої є артефакти, знайдені під час будівництва дороги поблизу Кракова. Зараз у виставковому залі стоять фанерні ящики, коробки, поролон. В цій упаковці – експонати майбутньої виставки. Їх дістають і розміщують у скляних вітринах. Авторам виставки потрібно їх розкласти 600. Співробітник Краківського музею Альберт Заставний співставляє експонати з каталогами. З одного терену походить цей мідяний чекан. З іншого терену, з іншої території ми маємо цей мідяний чекан, мідний чекан. Під Краків привезено його з дальніших Венгер. Він до Кракова потрапив з сьогоднішньої території Угорщини. Де став виконаний 6 тисяч років тому. І він був створений 6 тисяч років тому. Деякі зі знахідок вже зайняли свої місця у вітринах. Але вистава не складається тільки з експонатів, тільки... Виставка складається не тільки з експонатів. Інша частина – банери, де представлено понад 1000 фотографій, які розповідають про археологічні дослідження, які тривали з 97 по 2010 рік. Банери, екрани, вітрини поляки привезли з собою. Ми застали монтаж освітлення. Ну, не була то важка акція. Це не є дуже легко, тому що експозиція складається з дуже багатьох елементів. І вони важкі. Це і вітрини. І фактично привозиться виставка сюди повністю від А до Я. Зі всім. Вимагає тільки залу і розеток для світла. І підготовка, щоб перевезти хоча б до території України. А перше місто, яке приймало, то був Львів, то це тривало рівно рік. Як розповідає співорганізатор виставки Наталія Вицещук, розмірковувала обрати Миколаїв чи Одесу. Музеї я вибирала, дивлячись територіально, і там, де я рахую, є наші найкращі знахідки. І просто це якось, щоб посприяло людям зрозуміти, що вони мають і як вони можуть це потім показувати. Тобто, як звичайний, дуже добрий приклад того, що маючи в себе, ви можете зробити те саме або краще. Миколаїв – останнє місто в Україні, де виставлятимуться експонати археології автострад. Далі артефакти повернуться до Кракова. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин чекайте о 17:00. Я ж з вами прощаюся. Гарного вам дня.